Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Кривавий теракт у столиці. Було застосовано дистанційне ініціювання вибухового пристрою. Хто може стояти за замахом на життя на народного депутата Мосійчука? Півмільйона за заручника. Посадив потерпевшого на цепь, щоб істребувати з нього денежний долг. Як поліція звільняє сучасного рабства? Бізнес на власних дітях. Спочатку 40 тисяч, а пізніше 35. Чому батьки продають своїх дітей? Кривавий теракт у столиці. Загинуло двоє людей у результаті вибуху замінованого мотороллера під каналом «Еспресо». Замах було скоєно на народного депутата Ігоря Мосійчука. Разом із ним тяжкі поранення отримав політолог Віталій Бала. Поранені перебувають у лікарні. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Теракт». Подробиці інциденту у поліцейському резонансі. Це похорон Руслана Кушніра. Йому було всього 31 рік. Він загинув, виконуючи свою поліцейську роботу. А це столичний тихий район Солом'янка. Саме тут у одній з п'яти поверхівок розташовується телеканал «Еспресо». 25 жовтня о 22 годині тут, на вулиці Адама Міцкевича, 10, раптом пролунав потужний вибух. На відео з камер спостереження чітко видно, як одразу після ефіру з приміщення телеканалу виходять політолог Віталій Бала, народний депутат України Ігор Мосійчук та його охоронець Руслан Кушнір. Саме в цей момент пролунав вибух. Унаслідок інциденту постраждало 5 осіб. Охоронець народного депутата Руслан Кушнір та випадковий перехожий. Ним виявився підполковник МВС у відставці Михайло Мормель. Чоловіки від отриманих поранень загинули. Народний депутат Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала та випадкова перехожа опинилися в реанімації. Всього травмовано 5 чоловік, з яких 2 загинули в лікарні. В тому числі і народний депутат. Ця подія відбулася зразу після прямої трансляції його виступу на телеканалі. Було застосовано дистанційне ініціювання вибухового пристрою, яке було вмонтовано в мотороллер. Одразу після трагедії на місце події прибули поліцейські, швидка та вибухотехніки. Правоохоронці кваліфікували дану подію як терористичний акт. У мотороллері, який припаркували навпроти телеканалу «Еспресо», знаходилась вибухівка вагою в пів кіло тротилу. Службою безпеки України порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України «Теракт». Саме біля цього дерева між другим та третім під'їздами знаходився начинений вибухівкою скутер. Про те, що це терористичний акт, свідчать наслідки від вибуху. От, наприклад, вся цегла в будинку побита штрафнелю або начинням, яке знаходилося в транспортному засобі. Певні вибухові елементи можна знайти прямо на тротуарі. Потужним вибухом пошкоджено вікна сусідських квартир. На цьому відео з кабінетів працівників каналу «Еспресо» чітко видно, як вибухова хвиля трощить меблі та техніку всередині приміщення. Вибух стався внаслідок приведення в дію саморобного вибухового пристрою направленої дії, що знаходився в транспортному засобі мопеді, який був умисно припаркований невстановленою слідством особою, приблизно о 21 годині 50 хвилин. Нині слідчі розглядають кілька версій інциденту. Нам розглядається декілька версій цього злочину. Перша версія, його озвучував і сам пан Мосійчук. Це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Про виконавців ми будемо розмовляти тільки тоді, коли встановимо злочинців. Друга версія
це політична діяльність пана Мосійчука, його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія – замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Ймовірніше за все, теракт був спрямований проти народного депутата Ігоря Мосійчука. Період російсько-української війни у 2015-му він звернувся до лідера Чеченської республіки Рамзана Кадирова з погрозами та розстріляв його портрет. Ні для кого не є таємниця, що кадирівські бойовики воюють на Донбасі на боці терористів, і не виключено, що саме вони їм могли бути причетними до виконання цього злочину. Політолог Олександр Палій припускає, що ця трагедія чітко спланована професіоналами. І все ж відбулося дуже швидко. Це хтось дивився чи через камери, чи особисто, коли хто вийде. Натискав на це все. Тому це все досить складно. Це справді спецслужба. Фахівці кажуть, що всі теракти, які відбувалися в Україні, ніщо інше, як елемент гібридної війни, яку розв'язала проти України Росія. Подібні операції російські спецслужби обкатали під час чеченської кампанії. А самі теракти спрямовані на одне – сіяти паніку та хаос серед цивільного населення. Далі у нашій програмі найрезонансніші злочини та гучні події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій постійній рубриці «Поліцейська хроніка». Руки, поліція. Наручники один. У столиці поліція на гарячому затримала групу шантажистів. Псевдоактивісти тривалий час тероризували забудовників. У підозрюваних під час обшуку вилучено 200 тисяч доларів готівкою. На території Києва та Київської області було проведено низку санкціонованих обшуків, під час якого було вилучено одержані ними грошові кошти, зброю, чорнові записи, печатки та інші речові докази. За фактом вимагання поліцію вже відкрито кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує 12 років позбавлення волі. Схрон боєприпасів до великокаліберної зброї влаштував у старому ангарі 55-річний мешканець Кіровоградщини. До нього з обшуком прийшла поліція. Чоловік провини не заперечував, а відразу показав місце, де знаходяться небезпечні предмети. Було виявлено та вилучено 9 гранат до протитанкового гранатомета марки СПГ-9. Вказані відомості було внесено до ЄРДР. Нині все вилучене направлено для проведення експертиз. Власнику небезпечного майна нині загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. А на Одещині місцева поліція та військова прокуратура піймала на гарячому 27-річного інженера однієї з частин під час спроби збуту вибухових пристроїв. Хотілося б відмітити, що заказні взриви, де використовуються мобільні взривні устройства, це особо тяжкі від преступлення. К сожалению, не завжди вони розкриваються. Поэтому сам факт збита на території Одеської області мобільних взривних устройств вже викликає определенні підозрення. Ми перевіряємо даного молодого чоловіка на причасність к нерозкритим взривам як на території Одеської області, так і по Україні в цілому. Встановлено, що зловмисник регулярно продавав небезпечні предмети. У чоловіка під час обшуку вилучили готівку, проти затриманого уже розпочато кримінальне провадження. На Київщині працівник поліції врятував життя людині. Правоохоронець побачив у сусіда сильний дим з оселі і одразу кинувся на допомогу. Не хотів чекати, вибив ногою двері. Побачив, що сильний дим стоїть в квартирі і відкрите полум'я вогню. Згодом на допомогу поліцейському прибули пожежники. Вони остаточно загасили залишки вогню. Пожежа трапилася в однокімнатній квартирі. Власник допустив куріння в постілі, заснув. Ну, звичайно, що дії працівника поліції нашого Богуславського відділу були такі, ну, миттєві і професійні. Врятований громадянин з острахом згадує той день, говорить, що висновки зі своєї поведінки він уже зробив. Що з сигаретами взагалі в постілі не лягати. Ні, це було перший і останній раз. У мене ніколи такого не було.
Пожежники тим часом вкотре застерігають громадян утриматися від куріння у ліжку. Це може призвести до фатальних наслідків. Поліція провела спецоперацію та звільнила заручника. У чоловіка зловмисники вимагали 500 000 гривень, жертву викрали в Рівному та привезли на автомобілі до Київської області. За що вимагали такі гроші і як правоохоронці звільняють заручників, дивіться поліцейське розслідування. Собака на прив'язі – явище буденне. Та нещодавно в Одеській області на ланцюг посадили людину. Бранця виявили у підсобному приміщенні СТО. Чоловік був прикутий до залізної труби. Заручник пригнічений і мовчазний, та все ж зізнається. Імпровізована в'язниця – місце його колишньої роботи. Ви працювали тут? Так, раніше. Ким? Ну, механіком. А ось цей чоловік у помаранчевій робі, вочевидь, колишній колега в'язня. Ви що робите? Працюю. В качестві кого? По всім роботам. Ви знали, що чоловік знаходиться закритий? І що мені треба було з цим робити? Доложити сотрудникам поліції. Саме того ж дня поліція затримала і господаря цього дивного закладу. Без докорів сумління той розповів, що зробив підлеглого заручником через борги. Взяв деньги, роботи не виповнив. Поворував. Затриманий пояснив, що 31-річний одесит брав передплату за ремонт автомобілів, утім своїх зобов'язань не виконував. І якось навіть поїхав кататися на машині клієнта та потрапив у ДТП. Коли борги виросли, цей слюсар втік. Однак через деякий час господар СТО відшукав свого боржника. Знаєш, що возле бара сидить, кофе п'є, я під'їхав. Сказав, сядь в машину, он добровольно сел в машину, я приехал в гараж, привез. До утра, а утром решил, чтобы людей вызвать, всех людей, которые, кому он должен, у кого, кого он обманул, у кого украл деньги. Це той самий гараж, який став для Анатолія тюрмою. Важкі залізні двері, замок, ще металевий засув. Усіх цих заходів зловмисникам виявилося замало. Бранця вирішили закувати, немов раба. Щоб прикути живу істоту до ланцюга, знадобиться або нашийник, або навісний замок. Метод, яким ув'язнили Анатолія, просто шокує. Злочинці заварили дві частини ланцюга. Уявіть, зварювання робили просто на шиї заручника. За попередніми даними, заручника мали утримувати, допоки його родичі привезуть гроші. Вражає і сума боргу, через яку людину позбавили волі. Посадил потерпевшего на цепь, чтобы истребовать с него денежный долг в размере 550 долларов. Генерал Головін має чималий досвід розкриття карних справ щодо викрадення людей. Він розповів про характерну тенденцію в злочинному світі за останні кілька років. Похищення людей відбувається по вимишленим причинам. Тобто, либо це граждансько-правові відносини, боргові відносини, якісь інші відносини, в результаті якого людину похищають і требують з нього либо денежні средства, либо переписати своє імущество. Випадок на Одещині далеко не єдиний. Навесні цього року в Запорізькій області підприємець посадив на ланцюг ось цього чоловіка. Дружину потерпілого теж ув'язнили. Причина знову банальна – борги. Ми просиділи в заперті. В холоді, без води, без нічого, більше суток. А це операція зі звільнення заручника на Київщині. На матраці поліція знайшла зв'язаного молодика. В якості сучасних ланцюгів на кінцівках заручника – пластикові стяжки. На місці злочину затримали і одного з викрадачів. Разом з поплічником він утілив у життя підступний план. Відслідкували маршрут пересування свого боржника у місті Рівному, вибрали вдалий момент та силу місця штовхали його до свого автомобіля. Бранця привезли до ось цього приватного будинку. Недобудований маєток належить одному із злочинців. Поряд автомобіль, на якому, ймовірно, і транспортували жертву. Там його зв'язали і побили, вимагаючи, щоб він повернув їм борг у розмірі 500 000 гривень. Викрадачами виявилися двоє раніше судимих киян. Затримані займалися шахрайством з банківськими картками. Під час документування цих злочинів кіберполіції стало відомо і про намір шахраїв викрасти людину. То
Тож чому в сучасному суспільстві кредитори вдаються до таких диких методів середньовіччя? На це питання шукають відповідь і експерти. Треба просто підвищувати знання у сфері права, у сфері прав людини обов'язково. І це може бути запобіганням багатьом злочинам. Багато тих, хто скоює злочини, не усвідомлюють, що вони скоюють, і багато жертв не усвідомлюють, що проти них скоєно злочин. За фактами викрадення людей та їх катувань, поліції розпочаті кримінальні провадження. Зловмисникам загрожує чималий термін покарання. Жертвами батьківської недбалості все частіше стають неповнолітні. Іноді це призводить до фатальних помилок. Тож, як уникнути непередбачуваних наслідків та зарадити дорослій легковажності – далі у поліцейському репортажі. Квартира, в якій мати майже на дві доби зачинила власних дітей, знаходиться на останньому поверсі. Вікна на балконі й досі відчинені. Окрім того, що діти могли випасти з 9-го поверху, страшно навіть уявити, чим іще могло скінчитися їх ув'язнення, аби сусіди не викликали поліцію. Сонечко, надо відійти від двері. Двома напилками поліцейські ламають двері квартири. Житло стало камерою тортур для маленьких дітей. Патрульний Сергій повертається сюди з важким серцем. Згадує, 4-річний Микита та 2-річна Віка були налякані і трималися за ручку. Діти дуже кричали, плакали періодично. Поліцію викликала сусідка пані Ольга. Вона й досі ледь тримається від пережитого. Дитячий плач жінка чула цілий день. Одразу й не збагнула звідки, адже поряд діти не проживали. Але крізь замкову щелину сусідніх дверей хлопчик благав про допомогу. Вони абсолютно голі, ці діти були. Тут взагалі нічого, просто в комбінезон голого дитина засунули. Я не знаю, якою треба матір'ю бути. Тому що я в воскресіння нерви порвала основательно. Пані Ольга каже, вони живуть в цьому під'їзді, немов на пороховій діжці. Власник квартири, її сусід Тарас, відсидів за вбивство та утримував в заручницях дівчат. Поліція штурмувала це помешкання не один раз. Це злочинець, вбивця, в якого є своя дружина, яку він постійно лупцює, і він з нею просто в такому страшному стані прийшов, вона вся побита і п'яна, і він також п'яний. Він бігав там за нею і за Ольгою бігав, пропонував Ольгі одружитися на ній, давай завтра розпишемося. Це при своїй дружині, з якою ще він не розлучений. З Тарасом майже місяць мешкає 34-річна Ольга. Вона – мама неповнолітніх дітей. Утім, ані їжі, ані води, ані одягу для них тут не було. Через відчинені навсіж вікна малі бранці застудилися. І нині з гострим бронхітом перебувають у лікарні. Їдять дуже гарно, дуже люблять хліб, мабуть, їх хлібом годували. Я сьогодні спитала, хочете додому? Вони сказали, що хочуть. От, що мама п'є горілку, папа б'є маму. Після одужання малюків передадуть у дитячий будинок. Горе-матір може знову повернутися за грати. Цього разу на 8 років. Мати раніше засуджена, дітьми не займалась, і вона пояснює, що на 2 години залишила дітей, але насправді 2 доби її не було вдома. У поліції просять сусідів не мовчати, якщо чиїсь діти у небезпеці. У грудні минулого року мати Зозуля покинула 2 дітей аж на 9 днів. Доки вони вмирали від виснаження та голоду, молодиця гостювала у співмешканця. Від нього у жінки також є дитина. 1-річний хлопчик тоді помер, 2-річну дівчинку відкачали у реанімації. Прав на неї Владиславу Трохимчук уже позбавили. Владислав Юрійович, чи зрозуміло вам суть повноважень вашого? Да. Чи ви знаєте ви свою роботу? Ні. За навмисне вбивство сина їй загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Цій молодиці теж світить 15 років позбавлення волі. Свого 2-річного сина жінка намагалась продати і вже встигла взяти гроші. Бачите, так? Яка зі сума? 35 тисяч доларів. Давид, син від першого шлюбу, начебто заважав її стосункам із коханцем. Причину розладу сім'ї 22-річна Майя вбачала саме у дитині. Тому вирішила і позбутися хлопчика, і заробити. Просто в мене не складається ситуація в сімейному житті. Це дуже довга історія.
нині молодиця на лаві підсудних. Давид у лікарні. Хлопчик постійно за нею плаче. На жаль, поліцейським іноді доводиться захищати дітей від власних батьків. Два десятки таких цього року засудили тільки в Києві. Такі ситуації відбиваються у психіці і дають про себе знати усе життя. Многие родители не думают над развитием, воспитанием детей, не думают об успешности, не позволяют мечтать. Вирішення з боку держави може бути одне. Це формування державної політики в напрямку підтримки сім'ї і дитини. Це виявлення неблагополуччя на початках для того, щоб надати адекватну допомогу. І це не тільки фінансова допомога. У дитячих будинках, каже Микола Кулеба, нині за такими малюками черга. Однак чи зрозуміє дитяче серце значення слова неблагополучна і чого його розлучили з рідною мамою? Спецпризначенці КОРДу готують і проводять операції з захоплення небезпечних злочинців, звільняють заручників, протистоять бандугрупованням, а також несуть службу на сході. Чим живе нині це формування? Дивіться далі у поліцейському інтерв'ю. Олексій Олексійович, вас по праву можна вважати творцем та батьком сучасного українського спецпідрозділу як корпус оперативно-раптової дії. Ну, насчет батька це ти прибільшуєш таку ситуацію. Ми коли проводили набір, то з 7 тисяч кандидатів, які виявили бажання стати спецназовцем, да, поліції, відібрали менше, ніж 9%. Із тих 7 тисяч перші тестування були, це були тестування MMPI. Тобто два були психологічних теста, де ми дивилися, що у бойця знаходиться там в душі, в голові, і може він служити і виконувати ці задачі, не може. Це універсальні хлопці, які мають за плечима досвід і снайпінга, і альпініст. Кожен боєць має декілька професій. Після проведення кожної спецоперації командир, начальник управління проводить розбір цих польотів, як проходила операція, де були помилки, де не було помилок, правильно діяли, неправильно діяли. Тобто все розставляється на свої місця. І постійно проходять навчання. А модель підготовки спецпідрозділу КОРД – це напрацювання сугубо нашій вітчизняні чи все ж таки допомога західних партнерів? Це спільна робота з іноземними партнерами. Те, що краще було в нас, ми його залишили. І те, що краще, ми взяли у своїх партнерів. Як при відборі кандидатів, так і при навчанні. Чи ділитесь ви з бійцями своїм досвідом роботи в карному розшуку під час їх навчань та тренувань? В спецназі там оперативної роботи дуже мало, але якісь елементи є. Це коли у нас є така дисципліна, ми взяли її в Сполучених Штатах Америки, це планування спецоперацій. І при плануванні спецоперації є там елементи, які пов'язані з карним розшуком, ну, з кримінальним блоком, можна сказати. То я їм це розповідаю, бо воно мені знайоме. Я в карному розшуці пропрацював з 1994 року по 2010 рік. Департамент Корпусу оперативно-раптової дії, наскільки мені відомо, є ініціатором проведення міжнародного конкурсу спецпідрозділів. Враховуючи той факт, що конкурс міжнародний, які країни будуть приймати в ньому участь, та чи проводились такі конкурси взагалі у нас в країні? Під егідою Національної поліції буде проведено міжнародний турнір серед спецназа. Він буде проходити з 31 жовтня по 2 листопада. Ми запросили всі спецнази, які є в Україні. Ми запросили і дали відповідь, що до нас приїдуть техаські рейнджери, до нас приїдуть дві команди з Кобри Австрії, до нас повинні приїхати спецназ Х'юстона. Можливо, буде ямам ізраїльський, можливо, будуть поляки, можливо, будуть німці. В
Ви дивились «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.